Треба, треба. Читати вірша я успів. Геніально. Успів? Успів. Типа встиг. Це, типу, а, я думав, успів це, типу. Читаю вірші, я успів. Ну, дивись, читач, кожен сам може розшифрувати це слово, як йому більше заподобається. Боже, я не знаю, мені середнє. Ну так воно і є. Я відверто, мені середнє. Давай новий, хочеш? Давай ще один. Давай слово. Ще один. Ех, тусіч тут зібрався, норм, початок був норм. Це буде перший в історії книг подвійний епіграф. Так. До якого моменту, пане ведучий, до якого моменту вас смущає? Мене... Остання строя? Остання? Дивись, і я на горобці летів, тут я вже... О, інтересно. Цікаво. Угу. Коли це... раптово обісрався. Ну так, да, тут уже якісь... Це виходить, ти на горобці летів, і воно і зверху когось... Не ти обісрався, обісрався ж горобець, бо він летів на горобці, я продовжив цю лінію. Це ж не до... Горобець. Ви що, ми ж не можемо, ми такі видатні поети, що ми не можемо обісратися. Горобець може, ми ні. Але коли горобець, ну, спражняється, випорожнюється, то це, ну, не така велика проблема, мені здається. Ну, так, це максимум 10 грам. Цяточка, да? Може, да, навіть 5, дивись, що він їв. Чуть окей, тримай так. Потім терпець мій увірвався. О-о-о. Писати вірші захотів. Тобто займався всякою фігньою на горобцях літав, а потім почати писати вірші захотів. І от зараз ми будемо писати нашу збірку про ці вірші. Браво! Браво! Я вважаю, є епіграф. Наступний етап